Щоб психологічно підтримати молодь у цей складний час, допомогти їй відновити свою психологічну стабільність, почати спати, побороти тривогу і страх та як впоратися зі стресом під час війни, підлітки отримали практичні поради від практичної психологині, медіаторки, громадської організації «Ластрада Україна», спеціалістки з кризового консультування, активної учасниці проєктів ЮНІСЕФ, тренера національної мережі з питань протидії торгівлі людьми під час війни, з питань протидії домашньому насильству Світлани. Хоча б декілька секунд перед якоюсь справою протирати долоні, знову ж таки наголошую, не думайте про зайве, думайте про щось хороше. Найголовніше завдання тренінгу – це навчитися перетворити стрес на ресурс для самовдосконалення. Для того, щоб успішно справлятися із такими реакціями та не допускати їх, варто більш детально вивчати себе, працювати над собою, пізнавати себе. Так на тренінгу проводилися різні види діяльності, які сприяли засвоєнню знань, формуванню відповідних умінь і навичок. Дівчата виконували різні творчі завдання індивідуально та в групах, використовували різні методи та технології боротьби зі стресом. Дівчата, ви відвідали сьогодні тренінг. Чи з користю ви провели цей час? Ну, на мою думку, що так. Тому що мені це Аня, моя подруга, вона мене пригласила сюди. Для мене це був дуже корисний опит. Я ще ніколи не була на таких заходах, але це було дуже корисно послухати для мене. Особливо в такий час війни, коли постійно лунають сирени, коли постійно люди стресують, то дуже було... Корисно. Цікаво і корисно послухати це для мене. Надіюсь, в майбутньому в нас також будуть такі заходи, але вже там, наприклад, не для стресу, а якісь інші проблеми будемо розглядати. Дуже дякую всім, хто прийшов сьогодні. І дякую своєму психологу за таку поради. За поради, так. Напевно, саме цей тренінг, він мені допоміг саме відволіктися від буденних таких справ. І це, ну, я провела час з користю. І я дуже вдячна усім, хто це організував, так. Тренінг був дуже цікавий, дуже гарний психолог був, була дружня атмосфера, різні види діяльності і час дуже швидко пролетів. Також, звичайно, я для себе винесла дуже багато цікавих моментів і навчилася боротися зі стресом. Ми з дівчатами досить плідно попрацювали, ми виконали всі завдання, повчилися працювати з стресом, виконали всі завдання, які перед нами стояли, і вдячна всім учасникам, всім, хто був сьогодні присутній, за те, що вони були активними, цілеспрямованими і виконували завдання. Також дуже хочу подякувати відділу молодіжної політики за те, що вони запросили, дали змогу в такий складний час попрацювати офлайн, тобто вживу з дітками. З дітьми, з підлітками, тому буду надіятися, що будуть запрошувати ще для того, щоб можна було попрацювати з нашою молоддю і виконувати такі завдання. В подальшому така ж робота планується протягом всього літа. Окрім молоді, яку ми сьогодні залучили, ми ще будемо залучати обов'язково працювати з внутрішньо переміщеними особами. Також у нас окремо буде з нами робота і також робота психолога.